У свої 5 Поліна підкорила не одну сцену і вже може сміливо розповідати про свої досягнення. Дівчинка віртуозно грає на фортепіано в 2 руки, співає, знімається у серіалах та пише книжки. Тож не дивно, що за останні 2 роки вона вже встигла стати переможницею 13 фестивалів, де здобула як перші місця, так і найвищі нагороди гран-прі. На перемоги дівчинку надихають її нагороди та рідне місто, де все і почалося. Тут перше слово, перша пісня і перші кроки, що привели на п'єдестал. Криворізький п'єдестал. Щоп'ятниці о 18:25 на телеканалі «Рудана».